Всім привіт! Сьогодні будемо готувати суперсмачні хачапурі на сковороді. Такі хачапурі є чудовою альтернативою класичному варіанту в духовці, адже готувати їх набагато простіше та швидше. Ще один плюс такого рецепту в тому, що в тісто ми не будемо додавати дріжджі, а зробимо його на кефірі. Повірте, вони виходять нічим не гірші за класичний хачапурі. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для тіста в глибоку тарілку вливаємо кефір 300 мл та вбиваємо сюди одне яйце. Кефір та яйце мають бути кімнатної температури. Додаємо 3 столові ложки рослинної олії, по 1 чайній ложці солі та цукру. Перемішуємо всю масу вінчиком або виделкою до поєднання. Далі до просіяного борошна всипаємо 10 г розпушувача і трохи все змішаємо. Борошна я взяла 450 г, але будемо дивитися по тісту, можливо його знадобиться трохи більше. Всипаємо частину борошна, приблизно половину, до рідких інгредієнтів і починаємо замішувати тісто. Спочатку можна вінчиком, поки тісто ще рідке, а далі, по мірі додавання борошна, домішуємо вже лопаточкою. Коли тісто стає густим, викладаємо його з миски на присипану борошном поверхню. Зверху підсипаємо ще борошна і продовжуємо домішувати вже руками. Весь процес замішування зводиться до того, щоб досягнути однорідної та еластичної структури тіста, яке майже не буде липнути до рук. По часу це займає від 5 до 10 хвилин, не більше. Це не дріжджове тісто і не вимагає довгого замісу. Тут я вже вмішала все борошно і бачу, що тісто ще сильно прилипає. Тому додаю ще потроху борошна і продовжую вимішувати до того моменту, поки воно не перестане липнути до рук. Але ви дивіться по тісту, можливо вам вистачить 450 г борошна. Тут все залежить від розміру яйця та від самого борошна. Ні в якому разі не забивайте тісто, а підсипайте його поступово, по грамів 10-20. Загалом я додала 490 г борошна і ось таке тісто в результаті повинно вийти. Воно м'яке, еластичне і майже не прилипає до рук. Тепер припиляємо ще трохи стіл борошном і злегка розрівнюємо руками наше тісто. Далі нам необхідно його поділити на 4 рівні частини. Можна ножем, а можна шпателем для тіста. Кожен шматочок тіста необхідно округлити. Струшуємо з нього зайве борошно і збираємо краї всередину, ніби в мішечок. Міцно їх защіпуємо і перевертаємо гладенькою стороною догори та 2 руками округлюємо його. Ось такий гарненький колобок із тіста повинен вийти. Аналогічно формуємо решту кульок. Викладаємо їх на присипану борошном поверхню, накриваємо плівкою чи рушничком і залишаємо на хвилин 15-20. А поки приготуємо начинку. Для цього в мисочку викладаємо 200 г кисломолочного сиру. Чим жирніше, тим краще. Якщо у вас сир грудочками, то краще його розім'яти виделкою. Далі натираємо 200 г сиру сулугуні на крупній терці. Взагалі можна кисломолочний сир не використовувати, а взяти тільки 400 г сиру сулугуні. Викладаємо натертий сулугуні в мисочку до сиру і додаємо сюди ще одне яйце. Тепер гарно все змішаємо до однорідності. Яйце скріпить начинку і вона не буде розпадатися. Розрівнюємо начинку по дну миски. І ось так ділимо її на 4 плюс-мінус однакові частини. Тепер кожну з цих частин збираємо докупи і формуємо з неї округлий колобок. Викладаємо їх в мисочку і відставляємо поки в сторону. Присипаємо борошном робочу поверхню і викладаємо одну кульку з тіста гладенькою стороною донизу. Спочатку трохи притискаємо її руками, ніби розтягуючи. І далі за допомогою качалки для тіста злегка розкачуємо круг трохи більший за розмір сирної кульки, яку ми будемо класти в начинку. Краї ще додатково притискаємо пальцями, щоб уникнути товстого шару тіста в цьому місці. По центру викладаємо сирну кульку і починаємо збирати краї тіста в мішечок, поки начинка не опиниться всередині. Краї міцно защіпуйте, щоб тісто не розірвалось в цьому місці.
Взагалі таке тісто дуже приємне в роботі і працювати з ним одне задоволення. Це такий своєрідний релакс, одразу забуваєш про все на світі і просто насолоджуєшся процесом. Тепер перевертаємо наш колобок з тіста защіпом донизу і руками обережно притискаємо його, щоб начинка могла рівномірно розподілитись всередині і сам хачапурі став пласким. Може таке бути, що всередині збирається повітря, і щоб потім при обсмаженні наші хачапурі в цьому місці не здувались, беремо звичайну дерев'яну шпажку чи зубочистку і злегка проколюємо тісто в цьому місці та обережно випускаємо повітря, зганяючи його до отвору. Далі розкачуємо тісто качалкою, формуючи круг по діаметру вашої сковорідки. Все повітря, яке утворюється в процесі розкачування, зганяємо до краю, де ми проколювали отвір, і випускаємо його. Після скалки можна трохи пройтись по краям руками, тим самим їх підрівнюючи. Виходить хачапурі товщиною приблизно пів сантиметра. Тепер викладаємо його на суху сковорідку і ставимо на плиту та обсмажуємо на середньому нагріві, в мене це 5 з 9, до підрум'янення. Як тільки хачапурі підрум'янився з одного боку, обережно лопаткою перевертаємо його на інший бік і так само обсмажуємо до золотистості. Обсмажувати потрібно по хвилин 5 з кожного боку. Можна навіть зменшити нагрів плити нижче середнього, щоб він пропікся всередині. Готові хачапурі викладаємо на тарілку і одразу змащуємо зверху шматочком вершкового масла. Воно надасть неймовірний аромат та вершковий смак і зробить наші хачапурі м'якенькими, тому не ігноруйте цей момент з маслом. Так само обсмажуємо решту хачапурі, а формувати наступний можна тоді, поки смажиться попередній. Так виходить дуже швидко і не потрібно чекати біля сковорідки. А якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Також на моєму каналі є класичний варіант приготування хачапурі по-мегрельськи в духовці. Посилання на його рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Ось і все. Наші хачапурі готові. Погляньте тільки, які вони рум'яні, а цей аромат неможливо передати словами. При мінімумі часу та зусиль на вашому столі дуже смачна та ситна страва, якою з легкістю можна нагодувати всю сім'ю. Такі хачапурі обов'язково подавати в теплому вигляді на сніданок чи вечерю, поки сир всередині ще тягнеться. А можна просто підігріти їх в мікрохвильовці, і вони будуть такими, як щойно зі сковорідки. Хоча я більше ніж впевнена, що ви з'їсте їх одразу, адже вони просто неймовірно смачні. Обов'язково приготуйте хачапурі в такому варіанті. Думаю, вам сподобається і ви будете готувати їх раз на вихідні так точно. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!